до 9 числа березня ми були всі у підвалі. А тоді, як оце вибухнув цей снаряд, ну, дом цей, то ми повтікали хто куди. Юрій говорить, ніяк не могли дочекатись відновлення свого житла. Мешканці самостійно зібрали кошти та власними силами полагодили дах будівлі. У Гостомелі по вулиці Рекунова у багатоквартирному будинку триває капітальний ремонт. До повномасштабного вторгнення у п'ятиповерхівці проживали 170 мешканців. У 2022 році під час бойових дій та окупації його жителі ховалися у підвалах. На верхніх поверхах будинку знаходились російські снайпери. У нас в підвалі закривали, чи замком, чи чим, я не буду казати, бо я не бачила чим. Ну, ми були закриті. Нас тільки утром випускали сюди, от, коло під'їзду, щоб ми постояли. До 9 числа березня ми були всі у підвалі. А тоді, як оце вибухнув цей снаряд, ну, дом цей, то ми повтікали хто куди. Ми на школу пішли. Тут повно танків було. Мешканець будинку пан Юрій повернувся додому влітку 2022 року. Його будинок стояв у напівзруйнованому стані. Не було півпід'їзду одного. 6-го згорів дах. Були вугілля на балконі, аж було видно це. Але я знаю, що жителі, які на той час були тут, то вони своїми силами намагались тушити, заходили в квартири на 5-й поверх і слідкували, щоб далі будинок не загорівся. Юрій говорить, ніяк не могли дочекатись відновлення свого житла. Мешканці самостійно зібрали кошти та власними силами полагодили дах будівлі. А ще вони без допомоги місцевих чиновників домоглися підключення опалення, якого не було у будинку. Теплокомунсервіс не хотів цього робити, тому що він розумів, що в будинку відсутня половина мешканців, і вони не будуть платити за опалення. Навіщо такий будинок теплокомунсервісу? І вони відтягували до грудня місяця, там до листопада, не хотіли нам підключати, а ви тут мерзніть. Капітальний ремонт цього багатоквартирного будинку розпочали лише у травні 2023 року. За паспортом об'єкта усі роботи мали закінчити ще у грудні. В нашому під'їзді можуть бути перерви там до місяця. Почали роботи, пауза, місяць ніхто нічого не робить. Генеральним підрядником є товариство ІБК Девелопмент. Виконавець робіт Андрій Гуменюк розповідає, працівники вже встигли демонтувати та відбудувати 6-й під'їзд будинку. На 95% завершили покрівлю та утеплили фасад. Він додає, нині призупинені лише зовнішні роботи, внутрішні продовжуються. Фасадні роботи призупинені через погодні умови. Будемо продовжувати виконувати фасадні роботи після підключення газу. За проектом ми відновлювали газопровід і заміняли труби. Підключимо газ і, відповідно, закінчимо фасад. Це буде якраз ближче до березня. Здачу будинку затримують через об'єктивні причини, зазначає Андрій Гуменюк. Ми оформлювали додаткові роботи, які виникали, які необхідно виконати і тому подібне. І попередні строки виконання будинку не враховували додаткові роботи, які виникли під час виконання будівельно-монтажних робіт. Нині мешканці будинку потребують тимчасового укриття у підвальних приміщеннях. Пан Юрій говорить, у разі повітряної тривоги жителям дому немає де сховатися. Військова адміністрація, яка обіцяла це зробити, вони відмовилися робити, сказали, у вас є підрядник. А підрядник каже, що жителі хочуть залишити собі комори, тому ми не будемо робити тимчасове укриття. Але ж звернулися до архітектора головного, звернулися до голови військової адміністрації, щоб це питання підняти. Вони пообіцяли, що вони у підрядника не приймуть акт про реконструкцію, якщо не буде облаштоване тимчасове укриття. За словами виконавця робіт Андрія Гуменюка, наразі рішення по тимчасовому укриттю ще немає. Ведеться робота у цьому напрямку. Згідно змінених норм, тимчасове укриття не може виконуватися в підвалі житлового будинку, так як вимагає наявності перекриття монолітного залізобетону товщиною мінімум 400 мм з відповідним армуванням. Тому в підвалі неможливо станом на сьогодні організувати тимчасове укриття. Ведуться роботи, дискусії і пропрацювання цього питання. Завершити усі ремонтні роботи будинку разом із благоустроєм планують у травні-червні цього року. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Гостомеля спеціально для «Медіапогляд».